1933 рік. Щойно в Німеччині остаточно утвердився у владі Адольф Гітлер. Це сприяло встановленню жорсткого тоталітарного режиму. В Європі виникає вогнище майбутньої війни. Це вимагало від радянської зовнішньої розвідки переглянути розстановку сил як у цій країні, так і в усій Європі. Третій рейх були змушені покинути агенти, відомі своїми демократичними і антифашистськими поглядами. На нараді у начальника іноземного відділу зовнішньої розвідки СРСР було вирішено зорієнтуватися на резидентурі суміжних країн з Німеччиною. У 30-ті роки минулого століття у Франції діяв розгалужений розвідувальний апарат переважно серед білоімігрантів і зорієнтований на здобуття інформації про антирадянські настрої. Зараз треба було знайти нових людей, патріотично налаштованих, які змогли б підставити плече батьківщині у скрутну хвилину. Проаналізувавши всі дані про співвітчизників, які на той час перебували за кордоном, найцікавішою виявилася кандидатура художника Миколи Глущенка. До роботи підключився куратор французького та німецького напрямку діяльності радянської розвідки Сергій Шпігельглас та відомий радянський розвідник Петро Зубов. Саме Петро Зубов запропонував для роботи в якості нелегального розвідника, відомого вже на той час в Європі художника Миколи Петровича Глущенка. Видатного українського художника, лауреата Державної премії України імені Шевченка Миколу Глущенка називають першим українським імпресіоністом. Більше 30 картин його мистецтва було пов'язано з Україною. Захоплююча краса рідної землі, образи людей, їх праця були постійним джерелом натхнення митця. Тривалий час він був вимушений знаходитися віддалені від рідного краю і постійно відчував за нею тугу. Досьє. Микола Глущенко, народний художник СРСР. Народився 17 вересня 1901 року в Новомосковську, Катеринославської губернії, нині Дніпропетровська область. У 1918 році закінчив комерційне училище в місті Юзівка, нині Донецьк. В 1919-му Силоміць мобілізований до добровольчої армії Денікіна. Разом із відступаючими білогвардійцями опинився в Польщі, згодом у Німеччині. У 1920-21 роках навчався в школі-студії Ганса Балушика, Берлін. У 1920-24 роках продовжив навчання в Берлінській вищій школі образотворчого мистецтва у Шарлоттенбурзі. У 1923 році за допомогою секретаря консульського відділу Олександра Довженка отримав громадянство СРСР. У 1925 році переїхав з Берліна до Парижа, відкрив художнє ательє. У 1926 році був завербований радянською розвідкою, мав агентурний псевдонім Ярема. Одним із перших проінформував радянське керівництво про підготовку нападу на Радянський Союз. Майбутній художник провів дитинство в селі Борисівка на Україні. Сюди п'ятирічний хлопчик приїхав з мамою після смерті батька. Тут Микола отримав перші яскраві художні враження. Спостерігав за роботою богомазів – художників, які писали образи святих. Відчуття своєї причетності до таємничого процесу народило захоплення від мистецтва. Воно збереглося до останніх днів. Згодом у Берліні, де Микола опинився без грошей, роботи, житла, саме любов до живопису стала дороговказом. На допомогу талановитому юнакові прийшли заможні українські емігранти. Гетьман Павло Скоропадський, колишній представник УНР в Німеччині Роман Смальстоцький, колишній керівник українського уряду письменник Володимир Виниченко. Втім, Глущенко проривається на батьківщину. У 1923 році він звертається з проханням про повернення
в Генеральне консульство, зокрема до співробітника цього консульства, майбутнього видатного кінорежисера Олександра Довженка. Але з якихось причин документи на повернення так і не були оформлені. Наприкінці 20-х, на початку 30-х років Микола Глущенко остаточно сформувався як талановитий оригінальний майстер. Його живопису притаманні захоплення оточуючим світом, виразність кольору, світла. На його роботи, манеру написання пейзажів вплинули видатні художники-імпресіоністи Ван Гог, Матіс, Дега. Імпресіон в переводі означає впечатлення. Тобто, це впечатлення о сиюминутному стані природи, і не тільки, але в основному пейзажа. Це то зыбкое, изменчивое состояние цвета неба, теней на земле. И вот художники ее стремились передать, вот эту изменчивость, вот такое непостоянство. Как это им удавалось передать? Вот таким дробным вибрирующим мазком, размытостью силуэтов природных форм. Микола Петрович постійно бере участь у виставках. Непогано заробляє. Його художнє ательє в Парижі по вулиці Волонтерів, 23, користується попитом не тільки серед емігрантів, а й паризької інтелігенції. Там збирається місцевий бумонт. Говорять про мистецтво і політику. З такими зв'язками, широкими можливостями виїзду до інших країн, знанням кількох іноземних мов, Микола Глущенко міг бути просто безцінним для радянської розвідки. На це і була зроблена ставка досвідчених розвідників. І найголовніше – він патріот. Хоче бути корисним батьківщині і надзвичайно прагне повернутися додому. Спочатку були певні сумніви. Ну як може така творча людина, яка живе в творчому видуманому світі, може займатися такою серйозною роботою, як розвідка та збір інформації. Вже найближчим часом ці сумніви розвіялися. До центру потекла інформація надзвичайно важливого змісту політичного, економічного та науково-технічного характеру. Новоспечений розвідник отримав псевдонім Ярема. Від самого початку всі контакти з Глущенком були глибоко законспіровані. З шифрувального повідомлення до Москви, лист номер 20. Вважаємо доцільним на першому етапі орієнтувати Глущенка на здобуття інформації про ворожу діяльність і наміри закордонних антирадянських і націоналістичних організацій, також розширення контактів з їх керівниками. Офіційна відома частина діяльності Яреми полягала у підтримці зв'язків з радянським посольством і зміцненні французько-радянської дружби, в тому числі і за допомогою мистецтва. Прихована частина була відома лише небагатьом працівникам резидентури і центру. Перше завдання для Глущенка не заборилося – відвідати судовий процес над Самуїлом Шварцбадом, убивцею Симона Петлюри. До центру було відправлено ґрунтовний звіт про процес, навіть з ілюстраціями фігурантів справи, зробленими художником в судовій залі. Надалі завдання стають складнішими. Якось до кола знайомих Глущенка потрапив поважний комерсант з Бельгії Андре Мірабо. Мірабо звернув увагу на одне із полотен Глущенка. Ось на цьому і вдалося завербувати, як говориться, в темну цього бельгійського комерсанта. Фірма, в якій працював Андре Мірабо, отримала важливі військові замовлення, зокрема у військовому літакобудуванні. Миколі Петровичу довелося розстатися з улюбленою картиною. Натомість він отримав 205 таємних креслень, деталей, вузлів до військової техніки. Зокрема, авіаційних двигунів для винищувачів. Немало було німецьких розробок. Митець Глущенко продовжує активно виставлятися в Європі. Експозиції в відомих галереях, визнання як представника молодої генерації, схвальні рецензії критиків. Здається, що все більш складніші завдання від кураторів наближають повернення до України.
із повідомлення резидента радянської розвідки в Парижі. Ярема наполегливо вимагає дозволу на повернення в Україну. Ми намагаємося довести, що для завершення важливої розвідувальної акції треба залишитися в Парижі, бодай ще на один рік. Він негативно реагує на це і каже, що більше як 2 місяці не витримає. Він неодноразово відвідує Берлін, Прагу, Рим та інші міста, де поряд з реалізацією творчих планів займається розвідкою. Микола Глущенко витримав і цей рік, 17-й, свого перебування за кордоном. Ностальгія все більше долала. Близький друг, український письменник Володимир Винниченко, з яким Миколу Петровича єднає доля іммігранта, любов до України і хист до малювання, який тоді вже отримав ярлик ворога радянської влади, радив митцю триматися подалі від реакційно налаштованих іммігрантських організацій. Навіть написав другові анонімного листа. Громадяне Глущенко, поки не пізно, я вважаю за потрібне приватним чином попередити вас. Якщо ви цінуєте ставлення до вас рад влади, прихильної до вас як тут, так і в СРСР, то припиніть контакти з Вінниченком. І чим швидше, рішуче і остаточно ви розірвете будь-які з ним та з його сім'єю стосунки, тим швидше виправите те, що вже зруйновано. І тим краще в майбутньому буде для ваших інтересів. Ваш щирий доброзичливець. То був 1936 рік. Глущенко просто не міг знати, що більшість розвідників та закордонних представників після повернення до Радянського Союзу відразу потрапили під перевірки і репресії. Микола Петрович тривалий час жив у відриві від реалій радянської дійсності. Отримавши довгоочікуваний дозвіл на повернення в СРСР, виїхав до Москви. Для нього з дружиною та сином виділили невеличку кімнату площею 9 квадратних метрів у комунальній квартирі. Та на побутові зручності не звертав уваги. Головне – нові відчуття і враження, що яскравими кольорами лягали на полотно. У 1937 році Микола Глущенко відвідав Київ, взяв участь в художній виставці. Після цього в особовій справі агента Яреми з'явився рапорт агента. За повідомленням Агафона, до Києва приїздив художник Глущенко, який конспіративно зв'язався з учасниками Української націонал-фашистської організації художників. Ці контакти прикривались виставкою картин, яку він організував. Агафону вдалося дізнатися про те, що українське фашистське підпілля через Глущенка підтримує зв'язок з закордонними українськими контрреволюційними групами. На цьому доносі стояла віза. Агент Агафон розстріляний як провокатор. Це і врятувало життя відомого художника. Про цю історію Микола Петрович так і не дізнався. Глущенко живе і працює в СРСР, бере участь в галереях Києва, Москви, Одеси, Харкова. І знову успіх у глядачів. Йому відкриті двері у будь-які відомі музеї та виставкові зали. 1940 рік. В цей період більшість керівників зовнішньої розвідки, які свого часу керували роботою Яреми, були репресовані. На Луб'янці згадали про Глущенка. В червні 1940 року він організовує в Берліні виставку народного мистецтва СРСР в рамках налагодження радянсько-німецьких культурних зв'язків. Втім, для митця це насамперед важливе завдання. 12 червня 1940 року він надсилає, до речі, за 5 місяців до такого ж повідомлення розвідника Ріхарда Зорге в центр інформації про війну, яку готувала Німеччина проти Радянського Союзу. Ця інформація була добута за допомогою інформаторів Глущенка в Українському науковому інституті. Доповідна записка товаришу Сталіну Молотову. Протягом 1939-40 років інститут за завданням німецької адміністрації в обстановці суворої секретності видав німецько-український словник для піхоти, льотчиків, словник спеціально для військово-топографічних, економічних і політичних оглядів по регіонах України.
Готуються до друку кишенькові військові словники і детальні карти території України. В розмові з Яремою керівник науково-дослідної частини інституту професор Кузеля сказав: «Я спілкуюсь з багатьма німецькими діячами і кажу прямо – війна буде». З моменту укладання договору між СРСР і Німеччиною про ненапад минуло лише 10 місяців. В останній день роботи виставки в Берліні до павільйону завітала делегація на чолі з міністром закордонних справ Рібентропом. І сказав, що Адольф Гітлер знає Глущенка як відомого художника, пам'ятає його і дарує йому свій альбом графіки. Глущенко та майбутній диктатор Німеччини вчилися у одного і того ж професора-художника. Після смерті Глущенка подарунок, альбом з малюнками Гітлера, безслідно зник. Це було останнє завдання Миколи Глущенка. Війна поставила крапку в діяльності розвідника. Він повністю присвятив себе живопису. Створюються чудові цикли картин. Та тема, которую он разрабатывал, вот, живя за границей, была им предложена здесь. Она, правда, была дополнена тематикой уже социализма. Вот, была достаточно интересна. Во-первых, он не изменил себе в плане жанра. Он продолжал работать в пейзаже. Единственное, что поменялись, естественно, тематика. Это социалистические пейзажи, это дороги колхозные, это там украинская природа, степи и так далее. Спадщина художника – більше 10 тисяч робіт, які і сьогодні зберігаються та експонуються в музеях України і світу. Українська природа, береги славетного Дніпра, озера, гори, долини, кожен клаптик рідної землі були темою його живих робіт. Це була філософія його творчості. Художник-імпресіоніст вимушений був працювати в тому тоталітарному суспільстві, де панівною і обов'язковою була спрямованість на так званий соціалістичний реалізм. І оцей душевний роздрай, мабуть, і вкоротив роки життя цього, без перебільшення сказати, видатного, всесвітньо відомого художника, гордість українського мистецтва, гордість своєї батьківщини. З 1944 року Микола Глущенко живе у Києві, викладає. У тому ж році прийнятий до Спілки радянських художників України, отримав звання «Народний художник України». У 1976 році – звання «Народний художник СРСР». Йому дають добро на творчі відрядження по багатьох країнах світу. У 1977 році Миколи Глущенко не стало. Похований у Києві на Байковому кладовищі. После смерти художника в его мастерской оставалось очень много произведений. Были приглашены со всех городов Украины представители, это музейные работники прежде всего, для того, чтобы отобрать произведения для музеев. И мне посчастливилось быть в составе вот этой делегации. Это работы были уже те, которые выполнены были в последние годы его жизни. Это больше этюдные работы, маслом на картоне, выполненные буквально за несколько сеансов, а может быть даже и за один. Меня поразило, что яркость, контрастность, вот его манеры живописные и восприятие цвета. Ким же насправді був художник Микола Глущенко? На це питання міг відповісти лише він. Сам художник високо оцінював свій ранній період образотворчої діяльності, а пізній радянський вважав вимушеним оспівуванням радянської дійсності. Незадовго до смерті Микола Петрович відібрав 250 полотен, виконаних у 50-х роках, та попросив дружину їх спалити. Прохання автора не було виконане. Картини були знайдені в майстерні вже після його смерті і віддані до Міністерства культури на збереження.